Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Російські найманці 19 разів обстрілювали позиції українських військових. Здебільшого били з гранатометів і стрілецької зброї. На Луганщині застосували міномети. Напередодні під час зустрічі тристоронньої групи у Мінську українська сторона вкотре закликала Росію звільнити заручників і припинити вогонь. Із початку так званого шкільного перемир'я окупанти здійснили майже 1000 обстрілів. 5 українських бійців загинули, 37 поранено.